У Києві відкрили пам'ятник Іллі Муромцю. Відбулося це в одноіменному парку, названому на його честь, в колишньому парку Дружби народів. До 14-ї години кожен може побачити боротьбу богатирів, пройти майстер-класи з ковальства та володіння шаблею. Висота монумента – 11 метрів. Створили його за унікальною технологією. Частини для форм скульптури спочатку виготовили за допомогою 3D-принтера, а потім заливали бронзу. А позував для образу богатиря Василь Вірастюк. Ілля Муромець, за переказами, народився під Черніговом, служив князю Володимиру, охороняв Київ і похований у Києво-Печерській лаврі. Саме тому місцева влада ухвалила рішення встановити цей пам'ятник.